сучасної української письменниці Дари Корній наскрізь пронизані українською міфологією та навіть містикою. Доки її донька не перетнула підлітковий рубіж, жінка навіть не думала про письменницьку діяльність. Першу книгу авторка створила на замовлення власної дитини, яка любила читати вампірські саги Стефані Майер. Дара Корній написала роман «Огнехмарник», щоб її донька побачила, яким потужним є пласт української міфології. Герої цієї книги – друзі та однокласники доньки, а вона сама – головна героїня роману. Всі історії беруться життя, це найпростіше робити, насправді. Тоді вони живі, ці персонажі, а вони не пластилінові, вони справжні. Ти пізнаєш своїх сусідів, друзів. Ось, і це, напевно, найкраща похвала для автора, якщо пише тобі читач відгук і каже, що ви, напевно, знаєте про мене щось більше, ніж я про себе, тому що ви описали мою історію, історію мого життя. Після першої книги Дара Корній вже не могла зупинитися. Зрозуміла, писати книги – її призначення. Тож далі, одна за іншою, почали з'являтися її нові книги, у яких авторка піднімає із забуття прослов'янську міфологію та робить її простою і доступною для звичайного читача. Можна в це вірити, можна не вірити, можна це пояснювати з наукової точки зору. Ось. Але, звичайно, що ми любимо щось таке химерне, несподіване, незвичайне, обов'язково із хеппі-ендом. Сама письменниця читає багато молодих, сучасних українських авторів, постійно слідкує за літературними новинками. А от працюючи над власними новими романами, нерідко перечитує і багато наукових праць. Щоб написати місяцівно, то потрібно було зануритися в історичну прозу, оскільки тут події відбуваються в 18 столітті, так? А я не історик, то мені довелося стати істориком, тобто дослідити цю тему. Це родовід Францішка Селезія Потоцького, історія його родини, ось історія родини Комаровських. Дара Корній не зупиняється на своїх досягненнях. У її планах – нові книги і, швидше за все, за словами авторки, це будуть казки. Адже нещодавно у неї з'явилася внучка, а малеча – це найкращі натхненники.